харківські радіофізики отримали нагороду міжнародної організації IEEE за створення у 1938 році радіолокатора «Зеніт», який перший у світі зміг точно визначити три координати літака в польоті. Чим унікальна ця нагорода та де вона буде розміщена, дивіться у наступному сюжеті. Радіолокатор «Зеніт» – перший прилад у світі, який зміг точно визначити три координати літака у польоті. 14 жовтня 1938 року в Харкові було проведено його перше успішне польове випробування. Для систем, які існували в той час, це було неможливим завданням, так як вони могли визначити тільки дві координати цілей. Цей радар був розроблений тут, в Харкові. Його розробниками були троє – професор Слуцкін і його бувші студенти-аспіранти – Усиков и Брауды. Идея принадлежала Слуцкину, базировала все на том, что еще за некоторое время до этого они изобретли мощный источник электромагнитных волн, так называемый магнетрон. На основании этого магнетрона они приступили к созданию радара. За вагомий внесок у розвиток світової науки і техніки міжнародна організація IEEE нагородила харківських радіофізиків пам'ятною дошкою. Що цікаво, ця дошка стала першою подібною нагородою, яку організація присудила в Україні. Її передали Каразінському університету, оскільки всі розробники радара вчились і працювали тут свого часу. Це ще одне підтвердження того невероятно високого рівня научної мислі, яка жила, живет и будет жить стена Каразинского университета. И это невероятная, понимаю, сложная задача, которая определила во многом дальнейшее развитие радиоэлектроники, ее применение, ее прикладное применение в самых различных отраслях науки. Міжнародна організація IEEE видала близько 200 подібних нагород по всьому світу. І тільки 6 з них були присуджені за розробки, пов'язані з радарами. Зокрема, по 2 відзнаки вирушили в США і Японію, ще одна в Німеччину. Юлія Котелевська, Дмитро Позняков, вечірні новини.